Замість українського громадянства – депортація. У Дніпрі проукраїнського активіста та волонтера Максима Гошовського хочуть депортувати додому – у Росію. Він в Україні 16 років, половину з них намагається отримати громадянство України. Людина відома своїми патріотичними поглядами. Однак для міграційної служби це не аргумент. Про боротьбу за право бути українцем – наш наступний сюжет. Ми не вибираємо, в якій країні нам народитися, але ми можемо вибрати, в якій країні нам жити. За паспортом – громадянин Росії, за покликом душі – українець. Тільки-но Максиму Гошовському виповнилось 18, він переїхав до України. Тут жив все це час, у мене був вид на жительство на території України, і проблем особливих ніколи не було. Але після 2014 року, коли у нас почалась війна, коли я став волонтером іменно в ЗСУ, я почав допомагати нашим воєнним, почав допомагати вивозити там тіла загиблих з-під Іловайська, возили гуманітарку туди на фронт. Тобто після цього, понятне діло, що вже не мог більше ходити з двоглавою курицею у себе в кармані. Тому і вирішив отримати українське громадянство. З того моменту і почалася боротьба за українське громадянство. Головне – зібрати документи. Треба предоставити огромне кількість документів, і в частності, багато з них треба брати в Росії. Но при этом при всем, если, например, вот в моей ситуации, для того, чтобы получить эти справки, надо поехать в Россию. Но из-за того, что я волонтер, так же самое, и, например, те, которые ребята служат, да, в ЗСУ официально, они не имеют возможности поехать в Россию, чтобы получить эти документы. Аби перебувати в Україні на законних підставах, Максиму видавали вид на проживання, яке він час від часу подовжував. Проте чоловік таки не наважився перетнути кордон РФ, щоб зібрати документи. Тож, за законом, у грудні 2021-го Максима позбавили виду на проживання. А відтак і українське громадянство перетворилося на марево. Він подавався на громадянство за територіальним походженням, тобто в нього мати і бабуся, наскільки я розумію, були походженням з України. І це по закону давало йому право на отримання громадянства на цих підставах. Ну, на даний час ще його ситуація ускладнюється тим, що він втратив законні підстави для перебування в Україні. Тобто зараз у нього закінчилась дія посвідки. Нині Максим між небом і землею. У Росії вороття немає, натомість Україна громадянство не дає. Що далі робити проукраїнському активісту? За роз'ясненнями звернулись до міграційної служби. Там пояснюють, якщо людина не надає необхідні документи під час законного перебування в Україні, то автоматично позбувається виду на проживання. Ба більше, має виїхати з України протягом 90 днів. Наприкінці минулого року, в грудні місяці, внесені відповідні зміни до закону про громадянство, де особи, яким було скасоване по статті 21 набуття громадянства України, вони автоматично втрачали право для подальшого звернення. Простими словами, тепер подовжити вид на проживання Максиму неможливо. Єдиний шанс на українське громадянство – довідка про відмову від громадянства РФ. Її отримати можна безпосередньо у Федерації. Та й тут глухий кут. Нині Максиму загрожує депортація. Максим наразі оскаржує рішення міграційної служби. Доля активіста вирішиться 18 серпня. Аби захистити Максима, небайдужі зареєстрували петицію. Вона за місяць набрала лише 500 голосів замість потрібних 25 тисяч. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».